18 листопада на виконання соціальних ініціатив президента України «Діти – майбутнє України» щодо забезпечення у регіонах і збереження та розширення мережі позашкільних навчальних закладів відбулася зустріч влади з лідерами учнівського самоврядування. 2013 рік оголошено роком дитячої творчості президентом України Віктором Федоровичем Януковичем. І саме цей тиждень з 18 по 24 листопада оголошено президентом тижнем позашкільної освіти. Наразі в Борисполі діє 4 позашкільні навчальні заклади. Це будинок дитячої та юнацької творчості, міський центр технічної творчості «Евріка», центр туризму та краєзнавства учнівської молоді та дитяча юнацька спортивна школа. Начальник управління освіти та науки Тетяна Черноїван зазначила, що головною перепоною у розвитку позашкілля є брак фінансування. Фінансування позашкільної галузі здійснюється лише за рахунок коштів міського бюджету. Тобто з державного бюджету, так як здійснюється фінансування шкіл і дитячих садочків, ми кошти не отримуємо. За словами Тетяни Анатоліївни, позашкільні заклади міста необхідні. Крім цього, їх потрібно розширювати, тому що кількість бажаючих відвідувати заклади щороку збільшується, а площа залишається незмінною. Міський голова Анатолій Федорчук розмірковував, як знайти вихід із ситуації. Будемо все в цьому плані робити для того, щоб це позашкілля не згортало свою роботу, не дивлячись на труднощі із фінансуванням. Позашкільна освіта всебічно розвиває дітей, дає можливість юним талантам не лише навчатися, а й подорожувати. Ми подорожуємо в більшості то на автобусі. І проїздом я побувала вже майже по всій Європі. І, звичайно, ми зупиняємося і на якісь екскурсії. І дуже багато я побачила. І саме завдяки радості, саме завдяки тому, що я ходжу в ВДТ. Голова учнівського самоврядування Вікторія скористалася можливістю діалогу із владою та презентувала ідею до новорічних свят – резиденція Діда Мороза. Термін реалізації – це 100 днів щастя, 14 тижнів радості, 2400 годин посмішок та веселощів. Проект ми думаємо реалізувати в період 2013 року, це із листопада по січень 2014 року. Зустріч влади з лідерами учнівського самоврядування ще раз підтвердила важливість і необхідність позашкільних занять для всебічного розвитку особистості. Олена Каліновська, Лія Бурлака, Максим Хлопотов. Новини Телеканал.